Книги зцілюють, розслабляють і надихають. У Хмельницькому вже кілька тижнів поспіль триває благодійна літературна акція. Кожен може принести збірки поезії, романи, історичні повісті або будь-яку іншу літературу на власний розсуд до місцевого спортивно-культурного центру. Книги волонтери передадуть військовим, які наразі перебувають на лікуванні. Вже два рази ми відвідували військових, які перебувають на лікуванні, занесли їм понад 50 книжок, і зараз ми продовжуємо збір. Ми хочемо зробити приємно хлопцям тим, що трошечки розрадити їх, принести цікаві книжки для того, щоб вони могли підбадьоритися. Волонтери відзначають, літературна благодійність приносить користь не лише військовим, адже зібрані книги залишатимуть у лікарні для вільного користування усіма пацієнтами. Обмежень по літературному жанру ми не ставили. Саме головне, щоб це були книжки українською мовою, так, та в гарному стані, щоб їх було зручно взяти в руки, так, і читати, і, можливо, була можливість їх передати далі, лишити в медичному закладі, щоб наступні пацієнти теж могли долучитися до їх читання. Літературна благодійна акція є безстроковою, тобто книги можна приносити у будь-який день за двома адресами: Шухевича, 90, та Зарічанська, 11 Ж.